Sehr geehrte Damen und Herren, in der Шановні südukrainischen пані та панове, в місті Одеса на півдні України у вихідні дні насильство досягло жахливих масштабів. Після того, як у п'ятницю сталися криваві зіткнення між супротивниками і прибічниками київського уряду, ввечері ситуація розпалилася ще більше. Був оточений і спальний табір прибічників антимайдану, які шукали притулку в будівлі будинку профспілок. У той час, як офіційних представництв говорить про 40 загиблих і більше 200 поранених, в інтернеті наводяться повідомлення про набагато більшу цифру, а саме більше, ніж про 100 мертвих. Замість того, щоб з усією ретельністю прояснити всі обставини цього жахливого інциденту, уряд в Києві знову застосовує вже свою відому модель поведінки. А саме, замість того, щоб використати час для детальнішого розслідування цієї справи, Міністерство внутрішніх справ заявляє, що причиною пожежі були самі жертви. Це дуже нагадує оцінку безладів на Майдані, коли винуватцями були названі уряд Януковича і спецпідрозділ «Беркут». Все це про абсолютно протилежній доказовій базі, яка була настільки гнітючою, що навіть німецький канал ARD не міг не освітлити цю подію, і в своїй передачі від 10 квітня 2014 року повідомив про те, що існують великі протиріччя в звітності про убитих на Майдані. Чи витримають ці поспішні висновки уряду Яценюка, що повторюються на користь однодумців, ретельнішу перевірку? Сумнівно, зважаючи на присланий нам відеоматеріал. Тому ми переконливо закликаємо наші західні уряди настояти на ґрунтовному і неупередженому розслідуванні цього інциденту. Дорогі глядачі, віддайте свій голос за те, щоб такі злочини не залишалися непокараними. Був покладений кінець несправедливості і насильству в Україні. У повідомленнях західних ЗМІ було помітно, що інформація викладається дуже коротко і в ній уникли того, щоб назвати винних. Було б це також, якби, наприклад, проросійські налаштовані сепаратисти вчинили подібну різанину. У світлі цих подій стає все ясніше, як західні ЗМІ маніпулятивно і упереджено цілеспрямовано малюють для народу спотворену картину того, хто є агресором в Україні. З причини навислої загрози світової війни це є дуже небезпечною пропагандою і отже повинно характеризуватися як злочин. Тому, дорогі глядачі, ми радимо вам не покладатися на думку провідних ЗМІ і продовжувати слухати голос проти. Найближчим часом ми будемо без цензури публікувати факти про істинну природу цих смертельних випадків в Одесі, тож стежте за новими випусками. Доброго вам вечора.